Програмістка за фахом Наталя Каплун на даний момент, каже, навчає дітей математиці. Жінка родом з Донецька, з 2014 року проживала в Одесі. Наразі прийшла навчитися професії кухаря так, як давно про неї мріяла. Ми спочатку робили опару. Згідно технології вона стояла кілька годин, а потім додавали інші інгредієнти. Далі ще раз замісили і знову його поставили доходити на зростання. А коли тісто дійшло до необхідної консистенції, наша команда його розподілила у формочки і поставила випікатись у пічку. Оксана Гальченко з Миколаєва за фахом бухгалтер. Її дитяча мрія – бути кондитером-пекарем. І зараз, каже, у неї є другий шанс втілити свою мрію в життя. Ми дуже вдячні, що нам надали таку змогу навчатися чомусь новому. Сьогодні я така нагальна у всіх. Треба приєднатися і бути патріотичними, так? То ми трохи витримуємо наші кольори нашої країни. Хочеться бути такою, але іншу пасочку хочу зробити традиційну з біленькою шапочкою, чистою. Люди, які прийшли на курси різної вікової категорії, говорить викладачка професійно-теоретичної підготовки пекарні Центру просвіти Майя Зелінська. Ми освоїли модуль з ними приготування дріжджового тіста опарним і безопарним способом. Випекли вчора паски, сьогодні їх оздоблюємо. Всі активні, стараються і дуже задоволені. А тут час знімати мірки, кроїти тканину. Готують кравців, каже Євгенія Тираненко. Я за фахом медсестра і думала, що нічого більше, ніж працювати медсестрою я не вмію, але тут все показують, все розказують, допомагають, начебто виходить. Незважаючи на те, що курси на кравця короткострокові, програма різноманітна, розповідає старший майстер швейного відділення Тетяна Герасимчук. Це тема виготовлення вже спідниці в них йде, далі виготовлення брюк, потім піде, будуть вивчати виготовлення сукні, блузи і так далі. Навчились вони вже виготовляти фартушки в нас. Ауріка Самсоненко прийшла навчатись мистецтву перукаря. Жінка каже, хоч відбулось кілька занять, та вже дізналась багато цікавого для себе. Ми вже вивчили структуру волосся, як воно відростає, які інструменти бувають. Дівчата дуже хочуть багато знати, і ми будемо намагатися це зробити. А ще дівчата почали опановувати для себе нову професію майстра манікюру, розповідає Світлана Тараненко з Миколаєва. Ця професія завжди цікава, тому що ми жінки завжди звикли за собою доглядати, та навіть в такий час нелегкий теж потребуємо цього. Вчитись новому ніколи не пізно. Курси Хмельницького центру професійної освіти сфери послуг допомагають не лише адаптуватись на нових місцях вимушеним переселенцям, а й пройти перепідготовку і здобути нові професії. Розроблені програми відповідно до державних стандартів, комплексно-методичне забезпечення вже з врахуванням інноваційно-виробничих технологій за потребами роботодавців. І на сьогоднішній день виявила бажання вчитися 20 чоловік за такими професіями, як кравець, пекар, перукар і манікюрник. Євеліна Царьова каже, термін навчання на курсах – 2,5 місяці. По закінченню слухачі отримують свідоцтво державного зразка. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.